які демократичні. Перші наступні. В один день. За чергові вибори президента. За чергові вибори військового голови. Виконує свій громадянський і конституційний обов'язок. З високим мало довіри. Тому депутати Київської міської ради мають три покоління. Молодь, середні реальні бачення і старше покоління будуть. І якщо буде виконана форма, молоде покоління, азарт, романтизм, ідеї, середній рік, життя втілення, кожна ідея, повинна прийти життя. І третє покоління, саме головне, а що не можна, а що не треба. Це значить, помилки попередньої влади, кримінал, адміністративне порушення, грабежі, комунальної власності, земельних інформацій. Треба подивитися, дати оцінку, потерпіння, без пристрасті. Але без цього не можна починати чисто. Щоб не повторити ту ганьбу, яку мали діяли за останні місяці. Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, а от як ви думаєте, що це кілька вже є політичним, так? Хто може бути попередження? Бачите, поняття більшості, погоди Конституції, погоди закону не передбачає офіційної реєстрації більшості. А так і виборів, дійсно, не кажуть, що майже дві тридцять. Це народні депутати і фракції. Я хотів мати свою точку зору. Об'єднання Петра Порошенка. Віталія Кучко, яка два місяці тому назад в Україні. Перше, змінило, сподобалися киянам і українцям. Тому Віталія Кучко добавив Петру Порошенку на всенародних українських виборах в межах 11-12% свідків наш майбутній президент має високий бал понад 55%. Друге, авторитет Петра Порошенка в Києві добави Віталію Кучко щонайменше 18%. І Віталій Володимирович виграв не 37-39, як соціологи.